На вулиці Пашутінська на момент зйомки о 10:30 працюють робітники теплоенергетика. Шукають місце пориву. Будемо проводити зварювальні роботи. На даний момент не виходить у нас розкопати далі, так як стоїть машина, яка мішає проводити земляні роботи. Будемо вирізати та проштовхувати труби під землею. Каже, порив стався через зношеність тепломереж. Через порив від теплопостачання відключили три будинки. Ось цей будинок за адресою Пашутінська, 5/24, один із них. У ньому квартир, що має централізоване опалення, дві. У квартирі Алли Коваленко опалення немає, показує термометр. У кімнаті 17 градусів тепла. Дуже холодно, внук хворіє, кашляє дуже. Приходиться одягатися тепло. Сильно не походиш, нічого робити не хочеться, бо дуже холодно. Тому році ми платили 2600 за тільки за опалення. І, звичайно, послуги, які надають теплоенергетик, ну, теж от кожен рік, з початку року, з початку опалювального сезону, починаються такі проблеми. Чому в місті стаються пориви, розповідає заступник головного інженера комунального підприємства «Теплоенергетик». Після проведення гідравлічних випробувань. Після проведення гідравлічних випробувань система простояла без води. Після ремонту мереж за літній період пішли подальші руйнування. Ці труби 79-го року. Капітальний ремонт мереж має проводитись кожні 25 років. Також дістались тепломережі від «Центий-Унга» у поганому стані. Приблизно 90% потрібно міняти. І у нас виходить так, якщо ми ліквідуємо сьогодні 5-6 поривів, на ранок у нас з'являються нові 5-6. Розповідає, скільки потрібно грошей, щоб замінити усі тепломережі. Це 134 кілометри труб. Це 134 кілометри труби різного діаметру. Тонна труби у середньому коштує 8 тисяч. Якщо взяти трубу великого діаметру, її вага 10 кілограмів метр. 100 метрів – це тонна. Тепер порахуйте. Є нові труби, пластикові, але їх ціна у 2,5 рази дорожча. За словами Олександра Жикалова, до ранку порив на вулиці Пашутінська відремонтують. Анастасія Ковальова, Олександр Донцов, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.